підставу, там подоїв, витягнув, і все, і вони тобі пасуться. Да. Умничка, умничка. Бачиш, зірує. Так, хороша. Це Юлія, жителька села Басанщо на Пологівщині. Так, у двох словах жінка описує догляд за рогатою худобою. Насправді ж все набагато складніше. Підйом на світанку, доїння тричі на день, а ще заготівля їжі, профілактика хвороб та інше. Жінка поратися по господарству звикла, худобу родина тримала завжди. Але якщо раніше кількість рогатої худоби на подвір'ї сягала 8 голів, наразі у господарстві лише черемшина та берізка. І корова, і тьолка. А тих всіх останніх поздавали, тому що важко на одні руки. Важко та, на жаль, з кожним роком все менш прибутково для селян. По-перше, сіно. Дуже важко тягатися з сіном. Молоко падає. На базарі, наприклад, молоко 20 гривень літра, а у нас приймають, це зараз цей год. Прошлий год приймали по 4,60, зараз приймають на машині по 6,80. Із-за чого? Молодь взагалі не хоче тримати. Це ми, тому що нікуди діватися, без роботи. Один завод і той розібрали. Розібрали без роботи. У нас, наприклад, у мене що син, що папа, вони в армії у нас. Я дома сама на хазяйстві. Жінка ще й мама 5 дітей. Двоє старших вже самостійні, малеча поряд також допомагає у господарстві. Якби тримання худоби дійсно було справою вигідною, то вважали б це основним доходом для родини. Навіть виготовлення та продаж молочної продукції на ринку – справа не надто перспективна для селян. До ринку ще треба дістатись, оплатити дорогу. Так само і за бій великої рогатої худоби на м'ясо. Ціни закупівельників занизькі. Щоб здати корову на м'ясо, це їй треба 10 років держати, щоб вона була хоча б 1,5 кг, розумієте? Здати корову. І вони корови на м'ясо, здати корову на м'ясо – це по 25 гривень кілограм. Молодняк іде, молодняк, бички – по 40 гривень за кілограм, а корови дешево. Раніше лише в їхній частині села пасли не одну череду, згадує й односельчанин Микола. Чоловік колись тримав 4 корів. Зараз вже й пасовищ на території майже не залишилось. Череду як держали, я ганяв через майже 4 корови, в череді було 73 корови. Вся своя череди нема. Не тут, не там. Там дві череди було, нема. Тут теж одна. Тут була одна біля контори. Тенденція до зменшення корів у господарствах – це реалії не лише Пологівщини, а й всієї області, кажуть у профільному департаменті обласної адміністрації. На початок року було 32 тисячі 700 голів. На жаль, зараз на 2 тисячі поголів'я корів зменшилося. І ця тенденція йде щомісяця. На зменшення поголів'я корів. Які причини в основному? Зменшення площ пасовищ, сінокосів, корма, заготівля кормів. Дорого обходиться господарствам, населення, фізичним особам. Дещо краща, а точніше стабілізована ситуація з великою рогатою худобою у фермерських господарствах та сільгоспідприємствах. Для них діють спеціальні державні програми та дотації. Це 107 постанова Кабінету міністрів України. Згідно цієї постанови, напрямки державної підтримки, є такі напрямки державної підтримки, як за приріст поголів'я корів, корів, дійної череди корів, і за покупку племінних тварин. Держава з державного кошту, з бюджетного кошту, виплатиться ця допомога, це вперше у цьому році. За приріст поголів'я корів 30 тисяч гривень за одну голову. Вимога протягом 2 наступних років не скорочувати поголів'я. По 106-й постановці підтримка розвитку фермерських господарств, там також вона й минулому році, це напрямок державної підтримки був, за утримання корів 5 тисяч гривень платиться за утримання корів за одну голову. Фермерським господарством. Мрія, щоб держава контролювала ціни, підтримувала сільське населення дотаціями. І власниця корів Юлія. На молодняк вони давали дотації. Це якщо ти, ось, наприклад, корова отелилася, у вас є молодь, да? Там бичечок, тьолочка, щоб ви зразу подаєте документи. Ну, дуже важко подати документи, щоб вам потім колись там виплатили оту тисячу на оте телятку. А попробуйте в селі жити на тисячу. Що таке тисяча? У нас вода стоїть дорожче, ніж молоко в 2 рази. Можливо, тоді б українці споживали більше корисного молока, а у кожному сільському дворі тримали свою корівку. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5.